Чому ці рукава різного кольору? Чим вони відрізняються? Це комплект рукавів для двигуна внутрішнього згорання, і вони встановлюються як паливопроводи на дизельні двигуни. Тому чорні рукава – це звичайні рукава високого тиску. Синього кольору, ну безпосередньо тут вони синього кольору, це температуростійкі рукава. У нас в наявності завжди ви можете замовити рукава різного діаметру та типу та різні з різними гідравлічними комплектуючими. Тому дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, завжди оперативно виконуємо рукава, тому що завжди на складі маємо велику кількість гідравлічних комплектуючих.